завдяки лісівникам буде відбуватися благоустрій всіх пам'ятних місць на меморіальному комплексі на горі Карачун та всіх пам'ятних місць в місті Слав'янську та Слав'янському районі. Гімназійний рух в Тернополі започатковано було 200 років тому. Власне, ми завдячуємо цій гімназійній атмосфері тим, що власне в тих стінах гімназії, в тому дусі гімназійному формувалася та рафінована інтелігенція в самому позитивному значенні цього слова. На меморіальному комплексі на горі Карачун продовжуються роботи з благоустрою. 7 листопада тут з'явилися декоративні ялинки, які привезли з заходу України. 50 дерев висадили навколо патріотичної композиції з карпатського каменю, яку урочисто відкрили рівно місяць тому. За особистою підтримкою командуюча сухопутних військ України генерала-лейтенанта Сірського Олександра Станіславовича, сьогодні завдяки допомозі Львівського та Івано-Франківського обласного управління лісового та мисливського господарства висаджуються саджанці ялинки з Львівщини і Івано-Франківщини. Дерева висаджували військові 3-го окремого полку спеціального призначення імені князя Святослава Хороброго з міста Кропивницький. Доглядати меморіал їм допомагають бійці спецпідрозділу «Альфа» Служби безпеки України. Ялинки висадять не тільки на Карачуні. Ними озеленять всі пам'ятні місця, присвячені загиблим українським військовослужбовцям. Завдяки лісівникам буде відбуватися благоустрій всіх пам'ятних місць на меморіальному комплексі на горі Карачун та всіх пам'ятних місць в місті Слав'янську та Слав'янському районі. Буде висаджено порядка 2000 саджанців. Також пам'ятники прикрасять штучними соняшниками. Їх аж 5 сотень подарували Слов'янську школярі з міста Броди Львівської області. Не вір очам, життя не чорно-біле. Саме під таким лозунгом влаштували флешмоб жінки з інвалідністю з різних областей України на центральній площі Чернівців. Про основний меседж флешмобу одна з організаторок. Зламати стереотип того, що якщо у людини є інвалідність, значить це якась темна сторона. Якщо у людини немає інвалідності, значить це світла сторона. Якщо подивитися глибше в душу цієї людини, яка має інвалідний візок або паличкою пересувається, то можна побачити, який яскравий у неї світ. Ми хочемо привернути увагу громадськості, представників влади до того, що наші жінки гарні, усі жінки гарні, сильні, успішні, ділові. Нам тільки потрібно, щоб нас підтримали і допомагали. Флешмоб був танцювальний. Танок поставив хореограф Іван Величко. Справді, от коли до мене перший раз тому році звернулися поставити, спочатку було лячно, тому що танець поставити, ну така задача непроста. Але коли я прийшов на першу репетицію, коли ці люди такі відкриті, давай. Нам дуже легко все вдалося, і в цьому році мені легко так само було працювати. Ми за одне тренування зробили те, що от ви сьогодні побачите. Танцювали учасниці та учасники флешмобу під композицію американської виконавиці Сія. Пісня перекладається як найкраща. Тетяна Таран, Ярослава Боячок, чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Уклавши мир з Ігорем, пішли на Дунай. В літо 920-те у греків став царем Роман. Віталій Скоропляс розпочинає встановлення всеукраїнського рекорду безперервного читання літературного твору. Впродовж 2 днів, починаючи з 9 листопада, півсотні студентів факультету української філології місцевого вишу почергово читають повість минулих літ. А чому б нам не встановити рекорд України? Твір авторства, як прийнято вважати, Нестора Літописця. Саме День пам'яті Нестора Літописця припадає на сьогодні, 9 листопада, в день писемності, день української писемності та мови. Саме через те ми сьогодні вирішили читати цей твір.
Один студент читає півгодини, далі наступний, і так безперервно, і вдень, і вночі. Для цього є спеціальний графік. Що кожен розписаний якби похвилинно, погодинно. Графік складати було не так тяжко знайти людей, як тяжко його складати фізично. Бо по півгодинки розписати точно тому не виходить, в того спитати 50 чоловік. Читання транслюють наживо у соціальній мережі Facebook. За марафоном експерти стежать онлайн, підтримують студентів-викладачі, кажуть, ініціативу виключно студентів. Нашими студентами, власне, вони є учасниками, вони є організаторами такого дійства. Вони віднайшли і сконтактувалися із книгою рекордів України. А вже сьогодні о 12-й годині до Рівненського державного гуманітарного університету приїхав експерт, який офіційно зафіксував рекорд безперервного почергового читання прозового літературного твору «Повість минулих літ». Інеса Пославська та Денис Чиж. Новини Рівного. Робота за кордоном – гарна казка чи жорстока реальність? На сьогодні більш ніж 2 мільйони людей мігрують в різні країни шукати кращого життя. За статистикою, 80% українців виїжджають за рубіж назавжди, і лише 30-40% із них повертаються назад. Причинами цього, за словами фахівців, можуть бути, зокрема, обмежені можливості працевлаштування, низька заробітна плата тощо. Тут залежить від дуже багатьох чинників, починаючи від фаху людини, яка сьогодні збирається їхати за кордон. Ну і не завершуючи, ну майже і до факту, як людині повезе, чи в деяких моментах можуть статись певні такі речі, ну досить неприємні, коли ну десь може попасти насправді на наших раїв, які багато чого обіцяють, а практично не виконують своїх зобов'язань. Деяким щастить, але більшість все-таки стають жертвами шахраїв. Спеціалісти рекомендують при працевлаштуванні на чужині забезпечити себе, аби не потрапити у пастку злодіїв. Все має бути згідно закону. Все повинно бути в юридичному полі тої держави, в яку ви приїжджаєте. Але не забувайте, що коли ви приїжджаєте в юридичне поле цієї держави, ви не перестаєте бути громадянами нашої держави. Незважаючи на можливі труднощі, які приховує трудова міграція, фахівці все ж радять українцям не боятися можливих проблем та в разі їх виникнення звертатися до українського консульства закордонної держави. Об'єктив, 27 канал. Ще рік тому на місці, де колись була перша тернопільська гімназія, з'явилась її зменшена копія. Скульптура увійшла до серії «Бронзовий Тернопіль», у якій вже були композиції «Довоєнний Тернопіль» та «Парафіяльний костел». До них додався ще один експонат. Макет першої тернопільської гімназії доповнили бронзовою моделлю. Її присвятили усім видатним випускникам та викладачам гімназії. Це своєрідна естафета від гімназистів минулого до гімназистів сучасності. Гімназійний рух в Тернополі започатковано було 200 років тому. Власне, ми завдячуємо цій гімназійній атмосфері тим, що власне в тих стінах гімназії, в тому дусі гімназійному формувалася та рафінована інтелігенція в самому глибокому, самому якісному, самому позитивному значенні цього слова. Через гімназію пройшло багато визначних постатей української та світової інтелігенції, зокрема Польщі. Це символічно відображає глобус з нанесеними на ньому позначками місць, де творили випускники Тернопільської гімназії. Це дуже цікаво, що така один навчальний заклад породив стільки видатних людей. Ну, геніїв навіть, яким пишаються нації українські і польські. Місто є чим пишатися. Пишатися нашими предками, пишатися тим, що вони зробили для світу. Це унікальна річ, яку ми викопали такого мимохідь, працюючи над цим матеріалом. На офіційне відкриття скульптури завітали учні Тернопільської української гімназії імені Івана Франка. Вони в театралізованій формі розповіли про видатних гімназистів, прізвища яких вибиті в бронзі. Також гімназисти поділились своїм баченням того, для чого потрібно встановлювати такі пам'ятники.
такі пам'ятники потрібно вставляти для того, щоб пам'ятати свою історію, адже це дуже важливо. І якщо ми не будемо пам'ятати свою історію, то ми не будемо мати майбутнього. В Тернопіль дуже часто приїжджають туристи, і це дуже цікава ідея для туристів, тому що є відносно багато місць, які можна відвідувати. І ще одне плюсом, це дуже круто. Потрібно найперше вчитися, дуже багато працювати над цим, щось своє створювати. Не забрати ідеї чужих людей, створювати тільки своє власне, і тоді твоє ім'я точно буде там тому пам'ятнику. В рамках проекту «Бронзовий Тернопіль» його автори планують представити ще як мінімум 4 експонати. Дошку встановили на стіні будинку номер 27 по вулиці Пастера. Зараз там знаходиться корпус науково-дослідницького інституту фізики. Ми відкрили меморіальну доску, посвященную пам'яті одного із директорів цього інституту, Абу Ефімовича Глаубермана. Работал он в нашем университете с середины 60-х годов, на протяжении 8 лет возглавлял этот институт, являлся одним из видных физиков-теоретиков, и именно с его именем связано развитие школы теоретической физики в Одесском университете. И он был дуже колоритною людиною, дуже интересною, був фізиком знаменитим теоретиком. На урочистій церемонії був присутній і син вченого. Ізумітельний чоловік, дуже талантливий учений. Ну і крім всього прочого, ще відлічився тим, що, будучи маленьким мальчиком, участвував в фільмі «Броненосець Потьомкін» в зйомках Ейнштейна. Аба Глауберман був не тільки відомим вченим, але перш за все видатною особистістю, каже ректор ОНУ. Если говорить об Абе Ефимовиче, то нужно сказать, что он был не только видным ученым в области физики, но и прекрасным человеком, потому что настоящие научные школы все-таки формируются вокруг крупных личностей, а крупная личность, как правило, интересна не только своими изысканиями в области науки, но и человек широких взглядов, душевный человек. Одеса може пишатися безліч імен видатних вчених, які просували вітчизняну і світову науку, зазначив Ігор Коваль. Ми хотіли б совместно з іншими учебними заведеннями Одеси створити таку алею видаючихся учених. Звезди, золоті звезди одеської науки. Нам є ким і чим гордитися. Ту атмосферу 18 століття і закружляти у Віденському вальці. Івано-франківців запрошують на 13-й Галицький бал. Цьогоріч аристократичне свято відбудеться не у драмтеатрі, а ресторані «Пасаж Гартенберг». Організатори готують для гостей чимало цікавинок. Влаштують майстер-класи з танців, таких як полька, коломийка, бранель, та проведуть етнопоказ. А от головною родзинкою балу стануть виступи саксофоніста Остапа Зелеха і піаніста Владислава Піруса. В Гартенбергу є білий рояль. Це така моя мрія. Я завжди хотіла, щоб такий білий рояль був у нас в університеті. Ну, не склалося. І оцей білий рояль, я його прошу Едуарда, щоб він однозначно його поставив в основному залі на сцену, і щоб на цьому роялі грав лауреат міжнародного конкурсу Владислав Пірус. Це унікальний піаніст. Таких піаністів теж одиниці у нас. Ви знаєте, зараз дуже складно знайти добрих музикантів, які мають певну не тільки освіту базову, але мають певні досягнення на міжнародній арені. На аристократичне свято запрошують всіх бажаючих. Головна вимога, кажуть організатори, дотриматися дрес-коду. Для дам – це бальна або довга сукня. Для кавалерів – фрак, смокінг чи костюм. Під час заходу обиратимуть княжну балу, найкращу танцювальну пару, сукню і зачіску. Уже традиційно бал організовують до Дня студента. Ми цього року не тільки робили акцент на студентів, а й на активного жителя міста, це як і школяр, так і громадські діячі. Завжди запрошуємо воїнів АТО. Цього року це буде так само. Будемо звертатися як і до міської, так і до обласної спілки, щоб їхні представники були на бал. Галицький бал відбудеться 18 листопада. Запрошення можна придбати у співорганізаторів заходу студентського сенату ПНУ. Вартість квитка для пари – 200 гривень, на одну людину – 150. Тетяна Пасічник, Віталій Магалатій, телеканал 402.